Так, для мене це дійсно дуже важливо. Я вважаю, що це перша книга. Це збірка найкращих текстів за багато років, плюс трошки нових. І для мене це щось особливе, тому що, ну, окей, тексти в сучасність, да, в інтернеті, їх неможливо потрогати рукою. Вони, якби, це не речі. І коли вони перетворюються на щось таке, що ти береш в руки, що ти перегортаєш сторінки, це абсолютно інше враження від цього. Да, і запах книжки – це абсолютно. Обожнюю бумажні книжки досі, я думаю, що це ніколи не пройде. І так, і для мене це абсолютно особлива річ, тому що я ніколи не думав, що зможу щось таке зробити, і це дуже круто насправді. А тут воно насправді співпало, тому що у мене була думка, що колись доведеться робити. І одночасно на мене вийшло видавництво Фоліо і просто запропонувало це зробити. Я сказав би, чому ні. І в мене було досить багато часу, поки я валявся по шпиталях, власне. І тому з помічниками ми забрали тексти, відредагували, перевели ті, що були російською мовою, перевели на українську. І вийшло те, що вийшло, і це мені дуже подобається. Якщо буде друга, а я сподіваюся, що вона буде, то це вже буде щось таке, що ніколи не публікувалося. Мені здається, що це буде правильно. Тому що я зараз сам собі трошки нагадую музиканта, який першим же альбомом видав The Best, а потім все ж таки треба альбомчик записати, треба попрацювати, да. Ну, тобто, я розумію, що, звичайно, там більшість читачів абсолютно точно не читали мене з 14-го року, це абсолютно нормально і правильно, да? І для кожному знайдеться щось нове, що він пропустив, не побачив. Але все ж таки наступна книжка, думаю, буде повністю знову.